Друзі, вітаю. Це ютуб-канал «Ми Україна» і мій гість сьогодні Валерій Клочок, політичний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, вітаю. І давайте обговорювати останні події, а їх багато. Отже, сьогодні майже одночасно з'явились три новини, три повідомлення. Перше з Китаю про те, що Пекін оточив вже Тайвань, проводячи військові навчання. Друге стосується Північної Кореї. Там Пхеньян трохи з'їхав з глузду і наказав своїм артпідрозділам готуватися до відкритого вогню з Південною Кореєю. І майже одночасно з цим з'являється повідомлення з Білого Дому про те, що Штати готові до переговорів з КНДР, Китаєм та Росією. В мене перше уточнення, до чого тут Росія, адже маємо ж новини геть з іншого регіону. І друге, а що в нас за останню добу так різко загострилась ядерна загроза, що Білий Дім про це повідомляє? Чого ми не знаємо? Ну, давайте тоді розпочнемо не з того регіону, про який ви говорили, не з Північної Кореї, не з Тайваню, а зі Сполучених Штатів Америки. Давайте. Тому що Байден зробив дійсно неочікувану заяву. Я не чекав такої заяви, хоча розмови про нерозповсюдження ядерної зброї і договори про використання ракет великої дальності, вони давно вже в полі зору, але не так часто піднімаються. І тут справді до цього переліку країн ще варто було б додати Іран, але Іран не ядерна країна. Але ядерна загроза з боку Росії постійно звучить. Так само вона звучить і, очевидно, з боку Північної Кореї. Тому що Північна Корея системно проводить вигрупування балістичних ракет, демонструючи, що вони готові до удару ядерного. А згадайте, нещодавно Кім Чен Ін опублікував фото вперше, де побачив цілі цехи зі збагачення урану. Тобто все це працює, технології є, це все дуже-дуже в нього класно виглядає. Тим паче після того, як вони підписали з Росією двосторонній договір фактично про створення військового союзу. Зараз так поки що, ну, скажу так, в медіа і політикум світовий цього не хоче говорити, побоюється. Так? Але я розцінюю це створення вже союзу, оскільки північно-корейські війська навіть в Україні. Це підтверджено президентом України Володимиром Зеленським, що ну, вже фактично зняло будь-які обмеження щодо дійсності такого союзу. Китай постійно заявляє про те, що ми партнери. Ми не союзники Росії, ми партнери Кореї. Нещодавно Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що вони будуть поглиблювати відносини із Північною Кореєю якраз на 75-річчя встановлення таких дипломатичних відносин. Тобто ці три країни, от ще додамо сюди Іран, який за крок до створення ядерної зброї, вони справді створюють сьогодні загрозу не лише не розповсюдження ядерної зброї, а загалом загрозу існування всього цивілізаційного людства. І уже відповідний фідбек з боку Кремля є. Пісков зробив заяву, прокоментував цю ідею, сказав, так, да, ми розуміємо необхідність такої розмови, але ми маємо розмовляти про це не в контексті ядерної загрози, а в контексті безпеки загалом і з урахуванням всіх тих конфліктів, які сьогодні є. І натякає, звісно, на те, що це будуть переговори не просто про нерозповсюдження ядерної зброї, хоча, знаєте, ця ідея, давайте знищимо ядерну зброю у світі, вона вже років так, мабуть, ну, 68-го року, коли був підписаний цей договір про нерозповсюдження, потім він продовжувався, то ну, нічого не змінилося за великим рахунком. І Трамп же ж намагався з Кім Чен Іном домовитися, щоб той там ядерну зброю знищив, але ж договір так і викинули його в смітник. Я думаю, що ця історія буде та сама. Тобто будуть розмови не про нерозповсюдження ядерної зброї, а зовсім про інші аспекти і моменти. Буде розмова із цими лідерами країн про те, щоб зменшити ескалацію. Ескалацію в російсько-українській війні. Тут уже якраз і питання, як вона може завершитися для нас, так, ця війна, бо багато сценаріїв є, і в тому числі близькосхідний регіон. Тут якраз Іран, я думаю, де з'явиться на якомусь фоні. І я пов'язую нині ідею все ж таки Байдена прилетіти до Німеччини 18 жовтня і засідання очільників оборонних відомств НАТО 17-18 в Брюсселі саме з цією ідеєю. Ну, я думаю, що за день-два ми побачимо більше деталей, очевидніших маркерів того, яка справжня мета такої ініціативи Байдена. І тут, повертаючись до тепер новин із Тайваню, із Східної Азії, по-перше, Тайвань. Дійсно, слушний момент зараз для Пекіну, щоб оточити Тайвань під приводом там військових навчань, до речі, вони ж безстрокові. Вони сказали, коли закінчаться. Чому слушний момент, щоб загрожувати Тайваню? Тому що в США вибори. Американці і уряд зайняті, і війська зайняті виборами.
звісно, можуть віддавати якісь накази з Білого Дому, але всі розуміють, за 3 тижні може змінитися президент і може змінитися зовнішня політика. Шансів Камали Харріс все менші. Вона може програти. І я зараз бачаю, якщо вони не змінять свою виборчу кампанію от за 3 тижні, вони можуть пролетіти дуже сильно. Тим паче є всі підстави говорити про те, що поки що одноголосся в штабі демократів нема, тому що штаб Харріс свариться постійно з помічниками Байдена, є неузгоджені позиції, і це все суттєво шкодить демократам. Байден, розуміючи, або ну не розуміючи, мені складно зараз сказати, що відбувається, ініціює процес, який я розпочинаю мирний трек, який буде робити Трамп, а він хай його продовжить. Десь так буде виглядати. Тобто зараз на даному етапі за 3 тижні досягнути якихось домовленостей, ну ми ж розуміємо, нереально. 5 листопада все буде вирішено. Трамп скаже, ну так, я вже так добуваю офіційно, але ж ви розумієте, що вже є обраний, так називають, президент США, хто там буде, от він буде продовжувати цю політику. Я зробив все, що міг, для того, щоб. Бо, як виявляється, Сполучені Штати Америки не прагнуть, як і НАТО, знищити загрозу. Вони прагнуть її втихомирити. І це підтвердив буквально сьогодні Єн Столтенберг, коли давав інтерв'ю одному із західних видань, і він сказав про те, що він шкодує, що не передали Україні більше зброї для того, щоб стримати російську агресію. І він, як то не парадоксально, підтримав політику Ангели Меркель на посаді канцлера, яка проводила політику умиротворення Путіна після анексії Криму. Ну, там відповіді на всі запитання, чому це ініційовано, чому зараз оточує Тайвань і чому Північна Корея робить заяви, що вона може вдарити по Південній Кореї, хоча буквально тиждень тому Кім Чен Ін говорив, що він не збирається воювати з Південною Кореєю. Це його пряма цитата. Змінилося, не знаю, можливо, провокація навіть з Південної Кореї, тому що вони запустили безпілотники до Пхеньяну, і Пхеньян каже, ах, так, то ми зараз запустимо щось у відповідь вам. Ну, запустили кулі зі сміттям і сказали, що ми будемо стріляти. Північна Корея постійно задає якихось ударів, я маю на увазі час від часу. Так буде правильніше, але ну, є така періодичність. В бік Південної Кореї провокує там на конфлікт, демонструє те, що вона буде її залишатиметься незалежною країною, диктаторською, тим паче вона член Організації Об'єднаних Націй, розумієте? На неї поширюється статут ООН. Тобто недоторкана за великим рахунком. Але, каже, так, ми сильні, ми протистоїмо військовим союзам, яких там вже 4 створено за участі Сполучених Штатів Америки у Південно-Китайському морі, взагалі в Східній Азії. Ми не допустимо цього і так далі. Тобто іде зараз підготовка до можливого великого саміту, який умовно назвуть Ялта-2, де буде розділено сфери впливу. Байден, мені так видається, вбачає, що це можна зробити саме домовленостями. Я вважаю це абсолютно хибною логікою, але наскільки він президент США, то він ухвалює рішення. Ну, бачите, Байден на домовленості, а ці на ракети, дрони, захоплення інших територій. І поки ви говорили, згадала такий дуже дотепний, на мою думку, жарт про повторення історії. Тобто вона повторюється не двічі, а тричі. Один раз як трагедія, другий як фарс, а втретє для тупих. От я не знаю, чого вони прагнуть цією політикою миротворення агресора. І думаєте, що і Пекін, і Пхеньян, і Москва на цю пропозицію, я не знаю, це запрошення до переговорів, зголосяться і підуть, і будуть там якісь свої умови нові висувати? Ви дуже класно щойно сказали 2 фрази. Пропозиція і попередні умови. Тому що Байден сказав, що ніяких попередніх умов немає. Тобто, ймовірніше за все, він зараз пропонує зустрітися їм у форматі 4 з чистим аркушем і почати розмову про те, в кого які забаганки. Хоча, ну, звісно, вони попередньо озвучуються. Таку ж позицію і ми, наприклад, також сповідуємо, що коли ми говоримо про те, що ми готові сісти з росіянами за стіл переговорів, то без попередніх умов. Ми сходимося, сідаємо і говоримо. Бо те, що там з Кремля говорить, стамбульські угоди, таке інше, ну, вибачте, це вже дістало всіх. Тобто станом на зараз маємо те, що маємо. І це має бути стартом, да, для таких? Ні, ні, не так. Не так. Ні, ми просто приходимо і починаємо говорити про те, в кого які є претензії до іншої сторони для того, щоб припинити цю ескалацію. Зараз буде Росія визувати претензію до НАТО і до Байдена, в тому числі, що, як вони кажуть, США накачали оружієм Україну, ми їх не змогли завоювати за 3 дні.
давайте не качайте, ми їх завоюємо. Ну, вибачте, це вже не та історія, тому що для Штатів якраз буде принципово не отримати черговий кейс Афганістану 2 чи Іраку. Можливо, з Іраком не зовсім дали порівняння, але все ж таки Афганістан 2. І я вбачаю, що і Європа зацікавлена в тому, щоб нам допомагати, тому що для Європи це справді виклик серйозний і загроза звичайній безпеці. Тобто загроза початку конвенційної війни на території Європи. Якщо, до прикладу, зараз кажуть, ну окей, Ялта-2 відбулася, Україна віддається на відкуп Путіну. Можете робити все, що завгодно, ми допомагати не будемо, але ми ж розуміємо, якщо у нас не буде західної допомоги, то нам стояти буде вкрай складно. Звісно, ми можемо повторити подвиг 22-го року, але ну всі розуміють, що сьогодні росіяни вже мають досвід цієї помилки своєї, якої вони допустилися. І вони не розраховували, звісно, на те, що українці так і будуть єдині впрагнені відбити їх від території від Києва і далі відкинути. Тобто ситуація явно має інший характер і має інші вихідні дані. Тому зрозуміло, що зараз будуть приходити і сідати за стіл без будь-яких умов і ділити реально сфери впливу. Україна буде предметом такої розмови, я не маю в цьому сумніву, так само, як Ізраїль на Близькому Сході. Тому я не виключаю, що десь там в сусідній кімнаті буде сидіти президент Ірану, який, до речі, сказав, ми готові до діалогу. Але поки готовність там не дуже в них хороша, не дуже очевидна, то проти них вводять санкції. Черговий пакет санкцій запровадив Європейський Союз. Деталі там поки що не розповідають. Треба квірівців перепитати та аятолу. І тоді президент так може щось говорити. Ну, треба, мабуть, дослухатися до Нетаньяху, тим іранцям, які перебувають в опозиції до аятоли. І просто-напросто вкотре вийти на вулицю, знести владу. Хоча це буде, звісно, непросто. Ніхто не каже, що просто це робиться. Але це шанс. Ну, поки що там ніхто цим не користається, бо влада аятоли, вона, ну, і квіру дуже-дуже серйозна, і їхній вплив, але й прибільшувати не варто. І Іран це також розуміє, тому він десь там плюс-мінус зговорчивіший, ніж, наприклад, Росія чи Китай, який нарощує свої позиції. Китай на тлі того, що Захід почав загравати з Індією, давати їй можливості ставати, ну, регіональним лідером, конкурентом, то дійсно йде на підвищення ставок. І я розцінюю це саме так. І тому, що буде виписано на аркуші чистому, питання вимог США і цієї вісі зла, зараз сказати складно, по пунктам, але зрозуміло, що Росія прагнутиме, щоб все ж таки отримати гарантії безпеки від Заходу. Бо якщо ми говорили дуже довго, впродовж тривалого часу, що Україна хоче отримати гарантії безпеки, наприклад, від Альянсу Північно-Атлантичного, чи там ще від чогось, питання трохи не так стоїть. Питання стоїть про те, що Москва требує гарантії безпеки. Може видаватися парадоксальним, але це так. Тому що все ж таки я розумію, адекватно оцінюю інфантильність Альянсу Північно-Атлантичного, який постійно за цю політику миротворення, недопущення ескалації. Вони зараз трішки змінили її в Брюсселі, щось будуть обговорювати. Вони говорять, ну вже ж пора змінювати стратегію відносин з Росією. Назріло. Так, назріло. Але, мабуть, найбільше небезпеку відчувають країни Балтії і Східної Європи. Не Німеччина, не Франція. Навіть більше за них відчуває небезпеку також і Лондон. Бо Лондон ще в 2015 році вже створив спеціальні експедиційні війська в кількості 15 тисяч осіб, військових, які здатні реагувати миттєво на виклики. Північно-Атлантичному альянсу це не дуже сподобалось, в Вашингтоні також, і вони це питання відклали, так само, як не подобається їм і ініціатива Європейського Союзу зі створення армії ЄС. І зараз, знаєте, складається так ситуація, що ми маємо унікальний шанс, коли, до прикладу, Європейський Союз буде не просто економічним блоком, як то було на початку, наприкінці 50-х років, і не просто військово-економічно-політичним, як нині, ну він вже більше політично-економічним, а може бути військовим блоком. Але НАТО поки що проти цього. Тому я поки що дуже обережно будую прогнози. Звісно, я вбачаю там ідеальну картину. Хотілося мені бачити саме таку, і це створення Балто-Чорноморського Союзу, де конкретне розуміння України, Східної Європи, Балтії, що ми об'єднуємо свої зусилля, Україна повноправний член, іде обмін військовими, зброєю і так далі. Ну тоді Росії буде складно дуже. Але на це треба згоду і США. Втім, знову ж, Європа стоїть перед дилемою. Приходить до влади Камала Харріс. Яка буде допомога? Невідомо. Приходить до влади Трамп. Яка буде допомога Європі?
Трамп сказав буквально 2 дні тому: якщо ви не будете платити за безпеку стільки, скільки я скажу, ви допомоги не отримаєте. Але ж ми ж не знаємо, що в Трампа в голові, скільки він скаже. Сьогодні він скаже 3%, і то навіть не всі виконують зараз цей об'єм. Завтра 4, всі завтра 10. Ну, до прикладу ж, бюджет оборонний США майже трильйон доларів. Ну, на секундочку. Враховуючи, що загальний ВВП Сполучених Штатів Америки сягає там в рамках 25-30 трильйонів, ну, ця цифра доволі серйозна. Зараз у відсотках не скажу, скільки треба порахувати, ну, це не настільки важливо. Тобто номінально навіть там в рази більше, ніж Європа. Номінально. Ну і тоді сказати, якщо ви не можете потягнути в себе такий бюджет, ну про що з вами говорити? І це якраз виклик для Європи і стимул більше думати про власну безпеку. Але ну от, на дану хвилину, поки ми з вами, Наталі, спілкуємося, я не бачу від Європи якихось таких ну, суперконкретних рішень. Але точно знаю, що такі дискусії кулуарно ведуться. Вони занепокоєні тим, що така проблема є. І от візит Байдена до Шольца, він же так анонсований. Ну, я думаю, там буде і Макрон, там буде і Стармен. Він нам щось приїде. А Зеленський до слова буде, як думаєте? Бо ні, десь думаю, я бачила повідомлення про те, що можлива зустріч і там Зеленського, і Байдена. Поки що я бачу це на рівні редакційних думок, тобто колег ваших, да, і наших колег, що це припущення. Оптимістичних дуже. Ну, це й добре, що ми оптимістично налаштовані, але всі моменти проговорені. Тим паче двічі президент України зустрічався у вересні із Джозефом Байденом, віч на віч. Була така можливість, маю на увазі, коли перебував у відрядженні на 79-й асамблеї ООН, Генасамблеї ООН. Нині він зустрівся із Олафом Шольцем, Макроном, пані Мелоні, Старлером, ну, з усіма. Байден, ну, звичайно, якщо таке буде, ну, чому б і ні. Але поки що у планах президента Німеччини, пана Штайнмайера, немає повідомлення, ну, я не бачу про те, що буде Зеленський. Але там такий розголос, і ви ж бачите, що останнім ну, за останній тиждень, і вже і там і вчора, і сьогодні нас німецька преса просто закидає всякими новинами, повідомленнями, то про мирний план, то про там щось, якісь вкиди, то Шпігель, то Більд. Ну, це ж право є у американської зазвичай. Це ж ну, чому? Зазвичай цитується якийсь там «Нью-Йорк Таймс» чи там «Вашингтон Пост». А тут всі просто німці, і всі готуються до візиту Байдена туди. А ви сказали про і занепокоєння в Європі, і про те, що для нас можливо було б, ну, я не знаю, якщо не кращим, то все ж таки виходом. Але ж ви бачите, що там відбувається, і там добитися одностайності теж дуже важко. Ну, я не знаю, за останні півроку вже пальців на руках не вистачить перераховувати при демоноклі ну, того таки угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. І тут останній. На минулого тижня його буквально обличчям возять в Європарламенті, а сьогодні він знову, ну... Ну, послухайте, я не вважаю зараз Орбана найбільшою загрозою для України. Але ж його голос і голос країни має значення. Хто ще все про... змінилось? Хто зараз виступає проти нашого членства в НАТО? Хто? Конкретно? Сполучені Штати Америки, Німеччина, Угорщина. Три країни. Угорщина так. Не перша в цьому списку. Ви хочете сказати, якщо Вашингтон дає згоду, то Будапешт теж скаже, ну та й що. Будапешт буде коштувати тоді набагато дешевше. 3-5 мільярдів євро, і він погодиться. Якщо Вашингтон не скаже за... то Орбан скаже, ну, 10-15 мільярдів. Ціна зовсім інша. Ця політика, але вона цинічна, і кожен прем'єр-міністр, такий цинічний, як Орбан чи Фіцо, буде міркувати саме такими категоріями. Для Олафа Шольца це не принципово, у нього зовсім інші відносини. А якщо Москва запропонує більше, чи Москві вже нема де брати? Ну, послухайте, все-таки давайте не забувати, що Орбан є членом НАТО, Європейського Союзу. Тому взяти кредит можна в Китаю, але не в Росії. І то офіційно ми не знаємо, чи він оформлений, чи ні. Звісно, можуть бути якісь різні такі історії, але все ж таки членство в Європейському Союзі Орбана дуже стримує. Тому що фінансування, дотації для економіки дуже великі. І я бачаю не те, що загрозу, але Угорщину перепоною не бачу. Ну, зверніть увагу, навіть вдалося обійти блокування Угорщиною кредиту від Європейського Союзу.
Ну, тобто шукають шляхи. ЄС бачить свої вади, що стосується регламенту роботи бюрократичних принципів. Він від них відходить як процедура адхоку в умовах загрози безпеці Європи. Це абсолютно пояснювані речі. Там є в цьому плані більшість. Консенсус в цьому смислі навіть сенсі не обов'язково. І потім давайте почитаємо договір про ЄС. Там чорним по білому написано дві статті визначення, яким регламентуються такі випадки. Орбан це знає. І він тим паче не ратифікував цей договір. Тому більша перепона, скажу так, дійсно від США. Бо вони і не бачать іншої моделі існування Росії, вони не бачать іншої моделі завершення цієї війни і так далі. У них своя матриця, вони в ній живуть. Вони пхають Карамурзу вже на голос Америки, той розповідає, що персональні санкції і так далі, Росія не повинна розвалитися, вона демократична країна, її роби, її демократичною країною, я не розповідаю за кордоном, якою вона має бути, і за наш, вибачте, кошт, з нашими життями, бо це так визначається. От мені подобається, коли хороший русський починає розповідати, якою має бути Росія. Прийдьте, зробіть її такою, а не за кордону, на ютуб-каналах і телеефірах. В тому числі українських. І дійсно це чіпляє, тому що ну, це болить, це наша проблема, бо ми зараз обговоримо ну, ситуацію, яка для України вкрай непроста. Ми не маємо фінансування зараз зі Сполучених Штатів Америки на 25-й рік, і розмова про це не йде. Ми маємо 50 мільярдів доларів кредиту від Європейського Союзу, який до нас дійде, але 50 мільярдів ми не витягнемо самі, навіть з 50 мільярдами всі потреби в умовах не завершуючоїся ескалації з боку Росії. І це виклики на сьогоднішній день. Це складно. Хоча ми справедливо відстоюємо сьогодні безпеку всієї Європи. Тому ситуація поки що складна. Я думаю, що про це буде також і предметом розмови між Путіним та Байденом. Очікуємо, коли, власне, відбудуться такі зустрічі. Валерію, і в мене є таке, ну я не знаю, психологічно, напевно, політичне уточнення. Є припущення, що Джо Байден до кінця своєї каденції все ж таки зробить той рішучий крок, переконає і себе, власне, і союзників, і запросить Україну до НАТО. Зробить він таке чи ні? Він запросить, від Байдена залежить рішення? Риторичне запитання. Ні. Хоча б ми будемо мати запрошення? Ні. Ні. Угу. Давайте ми все-таки повернемося до процедури, тому що це процедура 32 країн. Так. Вона може бути на саміті в Гаазі у червні наступного року. Але ж може бути позачерговий саміт? Теоретично, так. Да, це дуже класна, приваблива ідея. На Байден її обіцяв після Вільнюського позачерговий саміт. Угу. Де він? Немає. Тому я особисто вже не вірю. Ви ці обіцянки порожні, абсолютно. Ми вже ходимо, вибачте, вибиваємо офіційний дозвіл бити по території Росії ракетами. Нам сказали, бийте своїми. Ну, теж слушно, да, виготовляйте свої більше. Це, в принципі, слушна ідея. Але ви ж самі розумієте і говорите на Заході, що спроможності ВПК Росії і України і Європи менші, ніж російські. Розумієте? Тобто, ну про що ми говоримо? Де ж ви ж повинні бути адекватними паритету? Тому Байден може сказати, але потім хто буде це рішення ухвалювати? Або Трамп, або Камала Харріс. Трамп за членство України в НАТО? Ні. Камала Харріс не захотіла відповідати на це запитання. Ми не знаємо також. Поки що, можливо, мовчить саме на тлі виборів. Можливо, змінить думка, можливо, ні. Це гадання на кавовій гущі, так само, як і з настроєм Трампа. Погода в дані. Вранці одна, в обід інша, а на вечір третя. Ми не знаємо, яке рішення буде ухвалено. В умовах цієї невизначеності ми повинні розуміти, що у нас має бути чітко визначений якийсь шлях безпекових гарантій. Поки що він розмитий. Тому тут не психологія, не філософія, тут реальність того, що ну, давайте просто себе не дурити, а чітко усвідомлювати те, що відбувається. І ми зараз повинні апелювати, ще раз наголошую, до Європейського Союзу про те, що ми стоїмо однозначно перед викликом створення нового військово-оборонного союзу, де Україна буде повноправним членом. Це говорила Британія на початку вторгнення. Це не те, що якась фантазія, це якась там уявність. На початку 20-го століття лідери країн, в тому числі і України, пан Скоропадський, говорив про це. Вони були прихильними до цієї ідеї. Її не реалізували. Чому? Через одну просту проблему. Не згоду Європи. І ця проблема була, точніше, загроза тоді і Росії існувала, і нині існує. Тобто нічого не змінилося за більше, ніж 100 років. Це очевидно. Тому таке рішення треба ухвалювати.
А в Європі хто конкретно проти такого рішення? Ну, Чи така там дискусія поки що не ведеться. Була заява Єнса навіть немає Столтенберга, дискусії. ну, була заява Єнса Столтенберга, ще коли він був генсеком НАТО, що НАТО стурбоване конкуренцією, яка створюється реалізацією проєкту Європейського Союзу зі створення власної армії. Дублювання структур, ну це маячня повна. Ніякого дублювання структур немає. Просто-напросто ви на базі НАТО створюєте ще один альянс, куди входить Україна, який до НАТО має опосередковане відношення, просто використовує базу. Ви номенклатурно розписуєте, хто, де, як приймає участь. Все. Ну, я розумію, там американські бази стоять, американці ні. Ну, окей, війні, то й не треба. У нас всі задіяні. Ну, я вас прошу, це вже це дуже легко. Чому, до прикладу, я наводжу як контраргумент завжди історію Східною Азією, Східноазійським регіоном. Сполучені Штати Америки там створили 4 союзи, де різні країни, а вони там постійно присутні. І це не заважає там бути. Японії, Філіппінам, Австралії, Великій Британії, врешті-решт. Там також створений AUKUS, самий перший той союз. А тут ми кажемо, ні, так не може бути. Ну це маячня. Все так може бути і має бути. Ну, ви дуже добре розклали цей світ рожевих єдинорогів. Я не знаю, коли там щось зміниться. Ви знаєте, хочу наостанок ще вас запитати про те, що відбувається в нас. Зокрема, останні 2 тижні росіяни, ну, більш-менш залишили в спокої столицю, але доволі жорстоко гатять по Одесі і по містам поруч, селищам. Нищиться портова інфраструктура, ну, просто вщент. І прилітає те, що в житлові будинки і гинуть люди. Це також маємо внаслідок цих атак, але це кожної доби вже протягом 2 тижня. Це зміна російської тактики, чи це, ну, там же ж зерновий коридор, і, можливо, це для Росії буде додатковий якийсь важіль впливу на переговорах, якщо вони будуть, про які ми тільки що говорили. Чи Так, це звичайно. геть інше? Що це? Борель зробив вже відповідну заяву сьогодні, хоча й на завершення своєї каденції, але абсолютно слушно, що в Україні є серйозні проблеми. Це, до речі, підхватили всі російські телеграм-помийки, і Білорусь також вже там все запущено. Борель пише, що в Україні більші проблеми. Ну, точніше, білоруські телеграм-канали, російські. А Борель говорить так, що Україна стоїть перед дилемою, саме удари по портовій інфраструктурі і загрозі існування Чорноморського зернового коридору. Але тут риторичне запитання. Ну, Тобто якщо ви вони так все бідкаєтесь, розуміють, і бідкаються, то й що? да, бідкаєтесь, то ну, долучайтеся до захисту неба українського. Це зробити дуже просто. Пару систем Петріот Румунії і жодна ракета балістична не долетить до Одеси. Ну, принаймні, я розумію, що можливо десь сильно спрощую, але суть заключається саме в цьому. Але поки що ні, немає цієї рішучості у Заходу, ну і не буде. Я не бачу готовності, наприклад, їх саме в такому сенсі в плані долучати, що є величезною їхньою помилкою. Рано чи пізно, як сказав, на жаль, тут мушу визнати, що Трамп правий. Чому, на жаль, тому що я не є його прихильником, скажу так, через саме його популізм. Він сказав, що дійсно стоїть світ перед загрозою Третьої світової. Така загроза є, вона неминуча, питання лише часу. Ну і тут уже, якщо Європа вирішила відтягнути це подалі, ну я вважаю, що вони, ну звісно, там я не можу зараз давати максимально об'єктивну оцінку, тому що не знаю закритих даних стосовно військової спроможності і так далі. Але можна відтягнути, якщо ви готові відтягнути і за цей час щось максимально зробити. Ну, наприклад, ви відтягуєте Третю світову, за цей час ви переводите абсолютно там більшість можливостей спроможності на ВПК. Ну, умовно, 10% свого ВВП країни Європи, я не перебільшую, 10, ви витрачаєте на оборонку. Тоді так. Але ви цього не зробите. Тому що Європа після Другої світової була, є і залишається соціально орієнтованою. Виходять на вулиці громадяни, виборці і кажуть, чому в нас холодно, чому в нас мало соціальних гарантій, чому в нас малі доплати, ну і таке далі, і таке інше. Тобто спокійно давайте жити без війни. Заховали голову в пісок, типу нічого не відбувається. Десь так сьогодні виглядає ситуація. А все ж таки, повертаючись до зернового коридору, вони гатять по Одесі час від часу. Але зараз, ну, таке дійсно дуже серйозне загострення. З чим це пов'язано може бути, як думаєте? Чи Удари? це да, Ну, саме я по щойно ж зерну? відповів. Борель зробив заяву, да. Тому я вважаю, що це маяк Європі.
Ну, я просто до того, що, знаєте, ну, це ж в нас 2 роки, він працює. Час від часу Кремль туди щось скидає, воно там якось перенаправляються кораблі, і все одно все працює. І завжди це було пов'язано, ці атаки саме по зерновому коридору, з якимись там, ну, коли Москва чимось шантажувала Захід. Зараз що в них на кону? Просто намагаюсь розібратись, можливо, чогось не Ну, я побачила, не можу вам аби сказати так так розуміти. однозначно, що в них на кону, бо треба брати до уваги їхні дії по всій лінії фронту. Вони тиснуть всюди. І Схід, і Курщина, і Одеса, і так далі. Вони демонструють свою спроможність. Ми можемо все, ми можемо дістати всюди. В Росії дійсно великі спроможності, плюс північно-корейські солдати. Це заявки дуже-дуже серйозні. Це виклики для Європи сьогодні. Байден це бачить, тому якщо він вирішив домовитися просто так і не втручатися в цей процес, ну, ще раз кажу, це його помилка. Кращим його рішенням було відправка сюди, ну, як мінімум, з десяток бригад підготовлених військових Сполучених Штатів Америки з їхньою зброєю і так далі. Я зараз не жартую. Ну і плюс використання тамагавків для знищення військової інфраструктури Росії. Це було б абсолютно правильно. Тамагавки. Дякую вам дуже. На Навзаєм. жаль, не найоптимістичніша розмова, але дуже цікава. Дякую. Дякую. На все добре. Хай щастить. Все.